та службова машина, яку ще Домбровський. А нічого не будуть казати, що на кацапській машині їздять? Все на газу. Який, на Таврі приїхати? Ні, на Волзі. Ні, а приїхати на Таврі на чому? Ну що, то нема нормальних машин? Де? А на марок? У мене взагалі ні одної машини немає, це автобаза облради. Це в них машини. Заклінять позором. Куди забрав? Куди забрав? Заступником облради, їх же багато. Мене немає. Конець.